що зараз? Брати, на 5 хочеш? Майже півроку не ходив, а сьогодні знову піду, і це дуже круто. І коли підірвався, психологічно було важко усвідомити теж, як відреагують батьки, бабуся, дідусь. І тому заплакав не від болю, а від того, що, як вони на це відреагують. Нога мандражує. Дивись, п'ятка, носок. О! Уходить. О. Все, я пішов. Я ж казав? Але йому більше, яка в нас є. Вони не вміють ходити, так тримують. Але дивись, іде. Не старай сьогодні пройти 10 кілометрів. Пройшов там 15 кілометрів. Відпочив. Ну так, нормально отак йду? Так. Ну, може так, як бігав, вже не побігаю, але, пользу якусь буду приносити. Я ж це не роблю там для себе, я роблю це для України, для своїх близьких та рідних. От ще є одна гомілка. Процесі. Тут всередині є гіпс, його треба обрізати по контурах. Ми розігріваємо дані листи смоли, дані пішці. І під вакуумом їх обтягуємо той гіпс і утворюємо вже зовнішній коксоприйомник для людини. 15 разів 3 підходи. Володимир, пробуємо сідничними м'язами працювати. О, це вже супер.